Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. А поки що повертаємося до нашої надзвичайної історії, яку ми разом з вами творимо. Лише тиждень тому ми розпочали цей благодійний проєкт, а відтоді нам вже вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень. І ми постійно вам розповідаємо, на що, для кого ми збираємо ці кошти, а сьогодні ми покажемо вам безпосередньо людей, які вже скористалися цими послугами. Давайте подивимося. Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Медики везуть в палату Альону. Сьогодні вона втретє стала мамою. 4,5 кілограми, 55 сантиметрів. На папу похоже. Альоні 26 років. Вона з Харкова. Разом зі своїм чоловіком Максимом вони вже виховують 2 дітей. Третю вагітність і появу Богданчика чекали з нетерпінням. Ми любимо друг друга і щасливі, що у нас з'явився синочок. Ще один. Про свого сина Альона каже, він дійсно даний їй Богом. Адже харківські лікарі наполегливо відмовляли жінку народжувати. Напряму говорили, що мені не можна винашувати беременність, тому що у тебе дуже великі проблеми з серцем, ти повинна зробити аборт. Причина такої заяви лікарів – одразу 2 хвороби Альони – легенева гіпертензія і недостатність тристулкового клапана серця. Коли не тримає тристулковий клапан, кров, яка має потрапити в легені, вона потрапляє знову в передсердя, і серце працює неефективно. Саме цього і побоялися харківські лікарі, що серце жінки просто не витримає навантаження, адже йому буквально б довелося працювати за 2. Мені неприємно не те, що за себе, мені неприємно за інших жінок. Представляєте, скільки було б можливості виносити беременність, спасти ці крохотні життя, і просто батьки були щасливі. Порятунок для своєї дитини Альона знайшла в Київському інституті Амосова. Адже тільки тут є програма «Акушерська кардіологія». І таких дівчат ми просто разом всі беремо, вибудовуємо шлях і дорожню карту до щасливого материнства і доводимо її до пологів. Лікарі кажуть, Альоні ще дуже пощастило. Адже зазвичай жінкам з хворобами серця доводиться народжувати ще на 8-му місяці вагітності. А таких жінок, як Альона, в Україні тисячі. Ми просто іноді навіть вимушені дитинку відвозити на звідпідіатрію акушерської гінекології, тому що у нас тут немає поки що таких ідеальних умов для глибоко недоношених дітей. Аби недоношені діти мали можливість залишатися з мамою, інституту Амосова необхідні бебітерми. Вони захищають дітей, наче інкубатори, підтримують для них температуру і вологість. Хочеться, щоб мама, яка народила, так само, як і мама, без проблем могла знаходитися зі своєю дитиною в одній палаті, щоб вони були поряд. Це дуже важливо, особливо в перші дні. Тому нам необхідно закупити такі бокси. Благодійний фонд «Крона» вже допоміг інституту з ремонтом відділення. А благодійна справа «Твоя мрія» дала можливість придбати 2 реанімаційні системи для немовлят. Проте для повноцінної роботи відділенню все ще бракує спеціального обладнання. Саме тому збір коштів триває, аби все більше жінок мали можливість відчути радість материнства. Друзі, саме через такі неймовірні, зворушливі історії ми розпочали наш проект «Твоя мрія». Наш проект покликаний допомагати народжувати жінкам, які мають серйозні вади серця. Адже це таке щастя бути мамою. Він допомагає рятувати життя немовлятам, робити складні хірургічні операції. І, власне кажучи, всього за 6 днів ми зібрали понад 1 мільйон гривень завдяки вашій небайдужості, вашим зусиллям. Але ми не зупиняємося, ми йдемо до позначки 2 мільйони гривень, і збір коштів триматиме до 15 грудня включно. Ми допомагаємо інституту Амосова рятувати життя і дарувати людям любов. Так, і саме сьогодні до нас завітав головний лікар Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Сергій
Олега Ольсі-Робака. Пане Сергію, вітаємо вас надзвичайно доброго в нашій дня. Студії. Дякуємо, по-перше, за ті чудеса, які ви творите у себе. І нам дуже приємно з усіма нашими глядачами долучитися до цієї історії. Але давайте все ж таки більше інформації, щоб люди розуміли, так? От наскільки багато, в принципі, жінок в Україні, які потребують вашої підтримки, вашої допомоги? Дякую за запрошення, дякую за підтримку такого міцного медіаресурсу, як ваш. І, звичайно, що це проблема велика, і ми її вирішуємо разом. Приблизно 20 тисяч жінок на рік мають проблеми під час вагітності, проблеми саме з серцем. Тому вони всі, майже всі, мають бути підтримані. З цих 20 тисяч ми маємо вибрати лише невеличку частину, яких ми маємо провести в інституті, народити, іноді навіть провести складну кардіохірургічну операцію під час вагітності. Ми разом з вами дивилися сюжет про нашу першу героїню Олену Швидку, яка має серйозні патології серця. І ми хочемо Олену підключити до нашої розмови також наживо, але після короткої паузи. Друзі, це Південь. Ми говоримо про цікаві історії, про історії, які трапляються в житті, про історії, які рятують людям життя. І от сьогодні у нас була історія Олени Швидкої. Вона неймовірна абсолютно, а найголовніше, що вона має щасливий фінал. Олена народила 3 тижні назад, народила щасливо, хоча має важкі вади серця і вже перебуває вдома. Її виписали з лікарні. І прямо зараз ми дізнаємося, як себе почуває щаслива матуся Олена з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пані Олено, вітаємо вас. Вітаю. Найголовніше запитання, як ви почуваєтеся, як маля почуває себе? Здравствуйте. Хорошо себе чувствую, ребенок хорошо себе чувствует. В общем, все хорошо. Це неймовірно приємно сейчас чути. Сейчас с ним на прогулке. Ага. А розкажіть, будь ласка, що було таке, дійсно, найскладніше? Ви розповідали в сюжеті, як вас відмовляли від того, аби народжувати, так? Ви все ж таки знайшли підтримку і знайшли сили народити. А що найскладніше було вже безпосередньо в процесі вагітності? Тяжело, чувствовала себе плохо, тяжело було ходити. В общем... Ну, тяжелая была беременность. В принципе, врачи, они Амосова и Пагли, они меня поддержали, сказали, что все будет хорошо. И я выношу этого ребенка. Вот, поэтому все хорошо. Ну, це дійсно все добре. От ми з паном Сергієм якраз таки обговорювали, як у вас все відбувалося. І він каже, що у вас операція ще попереду, так? Планируємо через 3 місяці, якщо все хорошо. За 3 місяці. Ну, ми будемо тримати кулачки і впевнений, коли Сергій Олегович каже, що все буде добре, то все буде добре. Все ж буде добре? 100%. Альон, ми тебе чекаємо на обстеження. Поки що просто на обстеження. Да, я пам'ятаю. Дякуємо вам надзвичайно, Оленко. Тримайтеся, ми з вами, вся країна з вами, у вас все буде добре. Олена Швидка, дякуємо надзвичайно, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Буквально 10 секунд і повертаємося до розмови. Друзі, ми продовжуємо. В нашій студії Сергій Сіромаха, головний лікар Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Тема нашої розмови – робота унікального відділення акушерської кардіології. А, Сергій Олегович, а чому відділення акушерської кардіології було мрією вашого інституту? Ми бачили багатьох жінок, які хочуть бути здоровими, які хочуть відчувати себе здоровими і народити дитину. Ця ідея належала академіку Лазаришинцю і професору Давидової Юлії Володимирівні. Вони створили це відділення, і ми вже почали це робити 7 років тому. Ми маємо дуже унікальний досвід, коли дівчата, яких вмовляли йти на аборт, яких вмовляли не виношувати, вони стали матерями. Так, деяких з них ми мали прооперувати під час вагітності. Деяких ми мали розродити безпосередньо в кардіохірургічному закладі. Але всі вони тепер щасливі. І ми показали нашому медичному суспільству, що це можливо, коли збираються професіонали. Скажіть, а під час пандемії зросла кількість серцевих захворювань? Звичайно. Зросла кількість і постковідних синдромів.
і серцевих захворювань під час ковіду. І це, з цим ми стикаємось. І, зокрема, ми вчора відкрили ковідне відділення в інституті. Саме для таких пацієнтів, яких ковід дав ускладнене серце. Ну от за перший мільйон, ми вже знаємо, ви будете закупати два бебі-бокса. По суті, це два таких інкубатори для виходження, да, новонароджених. Але ж ми, ну, ніби не зупиняємося, будемо збирати іще другий мільйон. Куди плануєте витрачати кошти? У нас дуже великі плани. По-перше, лайфтерми, які ми отримуємо для дітей новонароджених, вони дійсно допоможуть нам залишати дитинку у нас, навіть недоношену, і виходжувати її безпосередньо в інституті, поряд з мамою. По-друге, нам, звичайно, потрібні дихальні апарати, які будуть цю дитинку роздихувати, якщо якась проблема. У нас є плани оснастити сучасними меблями, тобто функціональними кроватями, спеціальними тумбочками прикроватними, які будуть допомагати також виходжувати цих і вагітних породіль, і дітей. І, ну, секретна, але ж така мрія зробити пологовий зал повноцінний з пологовою інфраструктурою в інституті для того, щоб нашим колегам-акушерам-гінекологам працювалось комфортно і безпека пацієнта була ще вищою. А скільки пацієнтів ви плануєте приймати? Наразі ми готові приймати приблизно десь 5-6 вагітних, так, щоб вони постійно знаходились у нас під нашим наглядом. На період вагітності? Так, на період вагітності. Ми з інститутом ПАГА періодично їх відсилаємо туди, потім приймаємо до нас. І, в принципі, ми можемо розширити це до відділення повноцінного, більше ніж 20-25 ліжок, для того, щоб всі, хто має знаходитись під нашим таким спільним кардіохірургічним акушерським наглядом, отримали цю можливість. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову і за вашу роботу, за ваше серце, за ваш труд, за ваше терпіння, за вашу силу і віру. З нами в гостях сьогодні був Сергій Олегович Сіромаха, головний лікар Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. І ще раз вам дякуємо і низький уклін. Дякую вам.